Вітаємо вас на концерті Київського симфонічного оркестру і хору. Я маю приємність передати слово старшому пасторові цієї чудової церкви Дім Євангелії Віталію Володимировичу Розумовському. Beautiful smile on faces. Thank you.
you each to look at your neighbor right now and say, I promise, my cell phone is turned off. Я хотів, щоб кожен з вас зараз подивився на свого сусіда і сказав, я обіцяю вам, що мій мобільний телефон вимкнено. Oh,
Thank you.